Дегустація напоїв та сиру, виступи сомельє, жива музика, дитяча анімація та розіграші цінних подарунків. У Сумах вперше відбувся фестиваль напоїв. Чим дивували гостей свята та хто виграв тур на двох до Грузії, знають наші журналісти. Фестиваль дегустації напоїв під відкритим небом. У студентському сквері Сумського державного університету зібралися сотні людей. Не лише сумчани, а й гості нашого міста. Тут для них влаштували незвичне свято. Уперше в Сумах організували захід, на якому впродовж цього дня присутні одночасно могли дегустувати напої та сири і насолоджуватися джазовою музикою у дивовижній святковій атмосфері. Та дивували гостей свята не лише цим. Удивлять будем программой, сегодня будут разные шоу, показы мод, розыгрыши подарков. И атмосфера уже, она удивительная. Фонтан, лучший сквер города, как зажжем лампочки, это все станет еще очень романтично и красиво. Пока это лучший ресторан под открытым небом, который я видел. На цей фестиваль з'їхалися сомельє із різних міст України. Саме вони презентували гостям свята різноманітні напої. Кожен міг продегустувати та обрати для себе найкращий. Такі фестивалі проводити потрібно для того, щоб... Це культура потреблення, яка постійно має повищатися. Росте культура, і, відповідно, люди наслаждаються цим продуктом. Це не просто употреблення, це для наслаждення. Розділяють таку думку і самі учасники фестивалю. Я приємно удивлена, що в нашому місті іменно зробили такий винний фестиваль. Я желаю кожному нашому місту Суми тут побувати, відчути атмосферу цього мероприятия і також культуру пітія. Це теж дуже важливо. На фестивалі можна було доторкнутися і до мистецтва. Дехто із учасників заздалегідь зареєструвалися, аби під наглядом художника намалювати справжню картину. Рисуємо ми авокадо. Гуашкою, краска у нас гуаш, на листі торшон. Ну, в общем, займаємося іскусством, наслаждаємося процесом. Самі ж люди зізнаються, що таке заняття заспокоює, змушує зосередитись та відкрити у собі нові таланти. Ой, дуже подобається. Давно не пробувала рисувати. Ну, взагалі, емоції положительні, поки викликає все це діло. Ну, поки цікаво. Долучилися до цього процесу і юні таланти. Давайте подивимося, що у мене виходить. А скажи, що тут більше всього тобі подобається? Більше всього тут подобається грати в джонгу. Не забули і про малечу. На фестивалі влаштували розваги і для найменших відвідувачів. Настільні ігри, аніматори та конкурси. У дитячому куточку грає музика та бавляться дітлахи. Окрім цього, упродовж усього дня на гостей фестивалю чекали різноманітні розіграші подарунків. А найголовніший сюрприз – тур на двох до Грузії. Цю щасливу лотерею виграла Надія Бикова. Дівчина каже, була у шоці, коли зі сцени пролунав її переможний номер. Дуще озвучує вже повний номер. Я слышу, что это мой. Дальше уже не видела ничего. Я просто бежала, кричала, что я здесь, это я. И меня уже дальше поздравляли мой парень, моя мама, мой племянник, мои друзья. И дальше уже было все как в тумане, просто буря эмоций. Ангеліна Олійник, Тетяна Корнієнко, Єгор Криворучко. Новини СТС.